Добрый вечер, дорогие дамы и господа. Очень рады вас сегодня приветствовать в нашем замечательном театре. Мы сегодня зібралися тут с чудовою метою. Сьогодні ми оберемо з вами, точніше не ми, а вельмишановане журі обере на цьому вечорі принцесу Кіровоградщини 2017. И я думаю, что, наверное, сегодня явно не мы с Евгением главные лица. Хоча шкода, звісно. Да, ну, не без этого. И я думаю, что, наверное, все-таки самое время сейчас здесь, на этой сцене, видеть наших прекрасных, шикарных участниц и подарить вам еще больше весны. Под ваши бурные аплодисменты мы начинаем.
Ну и самое время познакомиться с нашими прекрасными участницами. Участница под номером 1 Цао Нирина. Коммуникабельная, амбициозная, веселая и жизнерадостная. Занимается спортом, танцует в группе поддержки за нашу футбольную команду. Мечтает стать фотомоделью и жаждет в будущем увидеть себя на обложке глянцевого журнала. Посещает модельное агентство Mix Models. Жизненная кредо. И в мире нет таких вершин, что взять нельзя. Учасниця під номером 2 – Болдиш Анна, 21 рік. Весела, кмітлива і цілеспрямована. Захоплюється танцями, любить відкривати для себе все нове. Життєве кредо – бути кращою, ніж вчора. Тому що дорога виникає під ногами того, хто йде. Бажання і прагнення завжди приводять до успіху, в чому б це не було. Всім учасницям бажає успіху. Участница под номером 3 – Власова Вера, 17 лет, веселая, активная, учится в Кировоградском медицинском колледже и мечтает стать известным и хорошим хирургом, чтобы помогать людям с их болезнями. Также посещает школу моделей Mix Models и поняла, что это еще одна ее цель – это попасть на обложку известного журнала. Жизненная кредо – нужно всегда идти к своей цели и добиваться ее. Желает всем удачи! Учасниця під номером 4 – Сидорова Аліса. Весела, добра, красива, активна та спортивна. Основне місце в її житті займають власні амбіції. З дитинства займається спортом, гарно співає, танцює. Відвідує модельне агентство Mix Models. Життєве кредо – жодне бажання не дається людині окремо від сили, що дозволяє його здійснити. Бажає всім учасницям незабутніх емоцій і перемоги. Учасниця під номером 5 – Лізанець Екатерина. Активна, амбіціозна і комунікабельна. Катя живе на повну і бере від життя краще. Во многом себя пробовала танцы, волейбол, чирлидинг и не собирается останавливаться на достигнутом. Любит изучать языки. В ее багаже знания уже английский и французский. Мечтает стать успешной, много путешествовать и наслаждаться жизнью. Жизненная кредо. Терпение горько, но плод его сладок. Желает всем участницам занять достойное место. Учасниця під номером 6 – Стеба Марина. Студентка Центрально-українського державного педагогічного університету імені Володимира Венеченка. Голова студентської ради факультету філології та журналістики. Учасниця команди КВК – виключно жіночий колектив. Журналіст-початківець. Весела, комунікабельна, активно займається спортом та громадською роботою. Щира та відверта, готова завжди прийти на допомогу. Не уявляє життя без своїх найкращих у світі друзів та улюбленої родини. Життєвого кредо немає, адже вважає, що важливі ті істини, до яких людина дійшла самостійно. Участница под номером 7 – Шайфлер Карина, 18 лет, студентка медицинского колледжа. Очень общительная и доброжелательная, разносторонний и целеустремленный человек. Желает уехать за границу и получить хороший контракт. Посещает модельное агентство Mix Models. Жизненная кредо – всегда выбирайте самый трудный путь. На нем вы не встретите конкурентов. Учасниця під номером 8 – Корецько Дар'я. Навчається в 14-й школі, професійно займається танцями в колективі «Конвалія». Має призові місця. В майбутньому хоче стати моделлю або актрисою. Даша працьовита, весела, амбітна. Життєве кредо – завжди прагнути перемоги. Бажає усім учасницям удачі! Участница под номером 9 – Мельничук Мария. С детства Маша всегда стремила к самому лучшему. Она очень коммуникабельная. Основной чертой характера считает целеустремленность, а в людях ценит надежность. Знак зодиака Марии – Телец, поэтому она всегда достигает своей цели. Учасниця під номером 10 – Давидова Марія. 18 років, життєрадісна та енергійна, вчиться на фінансиста, мріє стати успішною бізнес-леді. Вважає, що не треба шкодувати ні про що, а тільки сприймати усі ураження як хороший досвід. Участница под номером 11 – Амельченко Елизавета. Веселая и отзывчивая, общительная и целеустремленная, изучает языки. Достаточно хорошо знает английский, занимается маникюром в свободное время. Мечтает об успешной карьере и уже сейчас делает первые шаги к ней. Жизненная кредо – ничего невозможного нет. Бывает только мало желаний достичь того, о чем мечтаешь. Желает всем участницам успеха. Учасниця під номером 12 – Данилова Катерина. Поглиблено вивчає іноземні мови, а саме французьку і англійську. Обожнює тварин, мріє про кар'єру професійної актриси і моделі. Девіз у житті – немає нічого неможливого для людини, у якої є мрія.
Учасниця под номером 13 – Захидова Диана. Милая, добрая, энергичная Диана профессионально занимается волейболом, любит животных, ценит дружбу, дорожит близкими ей людьми, стремится к познанию нового и неизведанного. Мечтает стать профессиональной моделью, поэтому недавно присоединилась к большой дружной семье модельного агентства Mix Models. Жизненная кредо – больше всего я ценю красоту. Красоту в душе, во внешности и мыслях. Человек должен остаться человеком, и тогда мир будет во всем мире. Учасниця під номером 14 – Жилун Вікторія. Позитивна і весела, творча і мрійлива. Малює у вільний час, мріє стати відомою моделлю, побувати в Сінгапурі, Іспанії, а також Великобританії. Надалі хоче пов'язати своє життя з моделінгом. Уже зараз робить перші кроки до заповітної мети. Відвідує модельне агентство Mix Models. Життєве кредо – завжди йди до своєї заповітної мети. Ніколи не здавайся, навіть якщо в тебе ніхто не вірить. Учасниця під номером 15 – Асефа Христін. Творческий разносторонний человек, с детства профессионально занимается бальными танцами, ведет здоровый активный образ жизни, целеустремленная, всегда добивается своих целей, считает большой удачей свою коммуникабельность, довольно легко сходится с людьми, находит общие темы для разговора. Жизненная кредо – все в твоих руках. Номер 16 – Мельник Марія. Шановні члени журі, сьогодні у всіх, чиє ім'я ця леді коли-небудь вимовляла неправильно на інших конкурсах, є можливість взяти реванш. Адже Маша сьогодні не у звичній для себе ролі ведучої. Вона одна з конкурсанток. Щоранку вона пробуджує сотні містян і дарує їм гарний настрій. Вона справжня екстремалка, не боїться висоти, глибини, підкорює різні міста світу, не боячись навіть подорожувати самостійно, лише з одним маленьким рюкзачком за плечима. Учасниця под номером 17 – Дануца Юлія. Очень амбіціозна і старається завжди досягати поставлених цілей. Вважає, що успіх – це 1% таланта і 99% труда. Любить спорт, також він формує внутрішній стержень чоловіка. Цінить в людях чесність і чувство юмора. Мечтає знайти своє місце під сонцем. Учасниця під номером 18 – Поліщук Катерина. Навчається в педагогічному ліцеї в 11 класі. Все своє життя ходить під руку зі спортом. 11 років танцювала і 2 роки займалася легкою атлетикою. З недавнього часу відвідує модельне агентство Mix Models. Плюс до всього трохи малює. Вона цілеспрямована, досить харизматична, весела і дуже відкрита. Міс-принцеса може допомогти їй відкрити з іншого боку, стати трампліном на шляху в нове яскраве життя. Людей, які вирішили діяти, зазвичай супроводжує удача. Сподіваємось, сьогодні вона з нею. Учасниця під номером 19 – Титаренко Ірина. Позитивная, любит дарить хорошие эмоции родным и окружающим. Свободное время уделяет написанию прозы и физической подготовке. Желает добиться успеха во всех своих начинаниях, а также помочь в этом другим. В сфере моделинга Ирину сопровождает уже 2-й год агентство Mix Models. Жизненная кредо – себя надо любить и хвалить. Не поручить же такое ответственное дело чужим людям. Ну и учасниця под номером 20 – Махно Анна. Хто хотів бачити красиву, щасливу пані? Ось і вона, друзі, у чарівної Анни є перевага талантів і прагнень в житті. Анна прекрасно співає, танцює, вишиває і ще багато чого вміє. Мріє стати відомою і вже робить перші кроки на зустріч своїй мрії. Відвідує модельну школу Mix Models, бере участь в зйомках. Життєве кредо Анни – іти попереду завжди і всюди. Також вона бажає успіху всім учасницям. Дорогі друзі, це все? Гучніше, гучніше! Зустрічайте, будь ласка, зараз для вас показ колекції одягу від торгової марки «Парасоло». Зустрічайте! Hey, little mama, with that tight dress on, I've got a small proposition for you. You look kind of sexy, got it going on. Here's what I want you to do. A little closer, let me see that thong. Let me slide this number to you. You can catch me in them streets with my blue khakis on, and my chapeau smoking blunts with my crew. Hey, all my niggas do the gangsta walk. All my niggas do the gangsta walk. Hey, all my bitches do the gangsta walk. Let me see you do the gangsta walk. No matter what they say. All my niggas do the gangsta walk. All my niggas do the gangsta walk. No freeze anyway. All my bitches do the gangsta walk. Let me see you do the gangsta walk. Hey, hey, homie.
Торгівельна марка «Парасоло». Модний та стильний одяг для дітей та підлітків з ростом від 116 см до 170 см. Бренд має більш ніж 15-річну історію та спеціалізується в області розробки, виробництва та продажу колекції одягу у власній мережі магазинів, яка постійно зростає. На даний момент «Парасоло» – єдина в Україні компанія, яка випускає повноцінні колекції дитячого одягу. В нашому місті магазин знаходиться ТРЦ «Депот» на другому поверсі. It's six in the morning, we still going strong. And we ran out of weed at about two. Oh, no. Must be the music, got these gangsters gone. Must be the I'm trying to play this funk down on you. Oh, give it up if you fall. Give it up for yourself. Baby, pick it up as we fall. Sisters, and not die apart as fools. And so, what is to be done? What should we do next? Keep working, keep struggling, and keep marching. Thank you.
Давайте гучніше, гучніше оплесками підтримаємо і подякуємо ТЦ ТМ Парасоло за прекрасну колекцію. Ну і подякуємо нашим прекрасним маленьким моделям. Давайте гучніше! Ну і далі, друзі, незначний ліричний виступ. Зустрічайте «Минає день». Виконує солісти Народного колективу України хореографічного ансамблю «Росинка» Болтян Оксана і Степаненко Іван. Мов хвилі голубі, не в тому річ, не в тому річ, що я люблю навік, сказав лише тобі, не в тім печаль, не в тім печаль. Що цілий всесвіт був колись в твоїх очах, безмежний всесвіт був колись в твоїх очах, але не в тім моя печаль. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш. Біда, що я тебе не можу розлюбити. Минає день, минає ніч. Не зупинити нам з тобою час уплив. Після зустрічі розлука б'є у дзвін. Не в тім печаль, не в тім печаль, що я почув у синю ніч твоє прощать, як зради постріл пролунало те прощать, але не в тім моя печаль. Що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш. Біда, що я тебе не можу розлюбити. Болтян, Оксана і Степаненко Іван. Браво. Наверное, много мужчин, когда приходят на конкурс красоты, посмотреть на шикарных девушек, ждут выход в чем? Спасибо, мужчины. Да, мужская солидарность есть в купальниках, да. Но когда мужчина уже женат, это, конечно, не очень. Да, Женя? Знаешь, Дима, я тебе скажу так. Значно цікавіше буде. Я не дарма ходжу на такі подібні заходи, оскільки обрати своїй коханій дружині, яка зараз в залі, і побачити на ній один з купальників – це значно більше задоволення. Ну і скажу я вам, попереду у нас вихід в купальниках. Персія – загадкова і неймовірна країна, імперія, яка просто захоплювала своєю величчю, красою і розкішшю. І якраз зараз дівчатки зроблять те ж саме з вами. Зустрічайте. Thank you.
Ваши аплодисменты погромче! Гучнейше, гучнейше! Они слышат, серьезно. И хотелось бы обратиться к жене Евгения. Дашенька, Женя выбрал. Дашенька, Женя выбрал. Але головне, що Женя 2 роки тому обрав Дашеньку. Так що я сподіваюсь, в цьому більше користі для мене. Ну, от же чоловік, а? Любит? Молодец. Ну і далі, друзі, хотілося б все-таки трошки ознайомити вас з умовами і нюансами сьогоднішнього дійства. Да, немного о титулах. Сьогодні нам предстоїть лицезреть вот таких вот прекрасних леді і вот такі вот титули. І так, міс принцеса Кіровоградщини. Перша віце-міс принцеса Кіровоградщини. Вторая
Вторая мисс принцесса Кировоградчины. Третья мисс принцесса Кировоградчины. Мисс принцесса Кировоградчины зрительских симпатий. Мисс принцесса Кировоградчины фото. Мисс принцесса Кировоградчины топ-модель. Мисс принцесса Кировоградчины интернет. Победительница конкурса будет представлять наш город на всеукраинском конкурсе красоты. Мисс принцесса Украины 2017. Есть за что побороться. Так, є. Тим більше, що до цього всього маємо додати, що Світлана Мнацаканян, директор туристичної агенції Skyfall, здобула титул «Міс Україна нація» у 2016 році в Америці. І обере сьогодні красуню, яка буде презентувати нашу країну на тому ж конкурсі в Америці, в Майамі цього року. Переможниця отримує від Світлани офіційне запрошення в Америку від модельної агенції Bella Fashion. Такий захід і нагорода відбувається вперше в нашому місті, дає змогу вийти на міжнародний рівень у сфері культури та краси. Тож, справді є за що боротися. Давайте ще раз оплесками побажаємо нашим учасницям перемогти. Євгеній, у мене питання до тебе. Чому ми не жінки? І далі, друзі, до вашої уваги. Зустрічайте, будь ласка, «Імперія мистецтв» Форсайт, школа сучасної хореографії. Керівник Олена Лещенко, хореограф Яна Тібякіна. Гучніше оплесками! «Империя искусств Форсайт», ваши бурные аплодисменты. Спасибо.
Знаєш, Діма, я от дивлюся, зараз хочу сказати про те, що я пересвідчився зараз, стоячи там за кулісами, що жінка, вона, ну, ясно, що вихід в купальниках був невимовно вражаючий, але жінка, справжня жінка, може бути невимовно звабливою і сексуальною навіть тоді, коли в неї відкриті лише руки і обличчя, тим більше тоді, коли вона вся захована під хутро. Це так. Да. І ми продовжуємо і зустрічаємо наших очаровательних учасниць в куртках від салону «Епіка» «Модерн». Зустрічайте!
Гучніше, будь ласка, обласками привітайте наших панів в чудовому, чудовому хутрі. Ну і ще хочу сказати зараз, що в нашому місті віднедавна для справжніх пані став доступний прекрасний бренд. Прекрасний, прекрасний бренд. Отож, до вашої уваги, показ колекції одягу від бренду жіночого одягу Vans LV. Весенняя коллекция бренда Vans LV. Это образы в стиле стрит-стайл. Бренд использовал такие ткани, как хлопок, деним, кружево, трикотаж, шелк и шерсть. Делая ставку на демократичную и доступную, но при этом очень стильную и трендовую одежду. Для непредсказуемой весны Vans LV предлагает разнообразный выбор изделий, силуэтов и фактур. Свитшоты с принтами, легкие платья, бархатные костюмы, платья комбинации. И это еще не весь список актуальных вещей для весны. В показе представлены вещи из хлопка, шелка, кожи, трикотажа и кружева. Не обошлось также без актуального в этом сезоне денима. Vans LV предлагает джинсам подобрать свитшот с принтом, и у вас готов простой, но интересный весенний лук.
Гучніше привітаємо наших моделей. Ми подякуємо прекрасному бренду Ван Солве за неймовірні граційні образи. Ну і далі трошки вишуканої грації для вас на цій сцені. Буковинська рапсодія виконує народний ансамбль бального танцю «Конвалія». Керівники, заслужені працівники культури України Ігор та Олена Спінули, головний балетмейстер Оксана Балашова. Народний ансамбль бального танцю «Конвалія». Ви знаєте, все-таки здається, що для того, аби відчути себе принцесою, мабуть, не обов'язково, аби біля тебе був якийсь принц, Бред Піт. А щоб у нього був кінь. Ламборджині. Головне, щоб принц не був конем, мені здається. Да. Але знаєте, ну, все-таки. Головне, аби відчути себе принцесою, потрібно вірити в те, що ти принцеса. І зараз на цій сцені дійсно кожна наша учасниця, кожна дівчинка почуває себе настоящей принцесою. Принцесою на балу.
take my place when I'm gone. You need love to light the shadows on your face. If a great wave shall fall, it'll fall upon us all. And between the sand and stone, could you make it on? I'll go wherever you will go.
take my place when I'm gone. You need love to light the shadows on your face. If a great wave shall fall, it'll fall upon us all. And between sand and stone, could you make it on your own? If I could, then I would. I'd go wherever you will go. Way up high or down low. I'd go wherever you will go. Maybe it'll work out. A way to make it back someday. Towards you, to guide you. If a great wave shall fall, it'll fall upon us. So when I hope there's someone out there, oh, can bring me back to you. So if I could, then I would. I'd go wherever you will go. Way up high or down low, I'd go. Я думаю, вы все прекрасно видели. Ваши аплодисменты нашим очаровательным участницам. Браво. Ваши аплодисменты прекрасным принцессам. И хотелось бы сказать еще огромное спасибо вот которые маленькие принцессы, которые были, у них были такие изделия красивые. Это спасибо кафе «Кондитерское счастье». Давайте поаплодируем. Украсили немножечко счастьем наш конкурс. Так, ну и оскільки це був останній вихід наших конкурсанток, надалі наступає дуже тяжка місія для нашого вельмишановного журі. Оскільки вам доведеться зараз обрати нам міс-принцесу Кіровоградщини 2017. Тож президію журі ми запрошуємо пройти у фоє театру, звідки ви відправитесь в імпровізований зал засідань і будете обирати переможницю сьогоднішнього дійства. Двигаємося далі. Ще немного стиля і моди. Конечно же, куда же без этого. И я хочу, чтобы вы очень громко поприветствовали показ коллекции дизайнера одежды Кристины Ткаченко. Под ваши аплодисменты. Всі елементи і дизайн були зроблені Кристиною Ткаченко.
Український дизайнер презентує колекцію Lady Lace. Мережа на леді. Легка, ніжна колекція. Тканини обшиті мережевим, чеським та японським бісером. Макіяж і створення образів у колекції «Мережа на леді» від студії Ксенії Шульги. Зачіски від Анни Бірікової. «Мережа на леді» від Христини Каченко. Thank you.
Давайте разом гучними оплесками подякуємо Христині Ткаченко за вишуканий, елегантний і стриманий лук. Ну і далі давайте наповнимо наше дійство латиноамериканською феєрією. Бразил шоу виконує народний ансамбль бального танцю «Конвалія».
Громче, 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 друзья, вот это карнавал настоящий. Народный ансамбль бального танца «Конвалия» для вас. Ну и продолжим подогревать зал. Осталось на самом деле один номер. И очень скоро мы узнаем имена принцесс. Ну а сейчас я хочу пригласить на эту сцену Империи искусств «Фарсайт». Your love is fading. Your love is fading. Your love is fading. I feel it fade. When no one ain't around. I feel it fade. I think too much. I feel it fade. When ain't nobody watching. I feel it fade. I just fade away. I feel it. I think too much. I feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, roll up. Hold up, hold up. Pull up, pull up. I feel it. I love it. I wanna. I'm trying to feel it. I'ma rock the boat. Work the middle till it hurts a little. I feel it. Your love is fading. I feel it. Fuck, I'm with a real ass nigga. I feel it. Fuck, how you feel, ass nigga? I feel it. Bitch, better act like you know better. I feel it. I'm showing love with that booty came out. Империя искусств «Фарсайт» под ваши аплодисменты! Евгений. Я просто пробирався через хвилю «Імперії мистецтв». Ще раз гучними оплесками «Фарсайт».
Я думаю, что настроение у вас хорошее, и, наверное, вы готовы узнать результаты. Но перед тем, как мы узнаем результаты, я бы хотел, чтобы здесь появились самые главные сегодняшние прекрасные, обворожительные, шикарные участницы. Точно. Под ваши аплодисменты, дамы. Воздушные оплески, участницы! Под ваши аплодисменты мы начинаем дарить, вручать подарки нашим очаровательным участницам. Поехали! И вот тоже. Замечательные цветы всем участницам конкурса от партнера мероприятия магазин цветов «Экзотик Флора». Цветы, конечно же. Немного весны, конечно. Далее, всем учасницям конкурсу сертифікати на відвідання спортивного клубу «Алекс». На сцену запрошується майстер спорту міжнародного класу, чемпіон Європи і світу з жиму лежачи, віце-президент Федерації бодібілдингу Кіровоградської області, директор спортивного клубу «Алекс» Олександр Теретичний. Добрий вечір, дами і господа. Очень приятно находиться на этой сцене в окружении таких красивых принцесс. Они, безусловно, сегодня все принцессы. Здесь звучали слова про ум, про красоту, но еще есть такая, в связи с тем, что я человек спорта и имею непосредственное отношение к спорту, есть еще такое понятие, как физическая форма. Вот для того, чтобы все были в хорошей физической форме, спортивный клуб «Алекс» дарит всем участницам месячный абонемент на посещение нашего клуба. Мы вас ждем, будем рады. Огромное спасибо. Туристическое агентство Seven Hen и Анна Заречная дарит всем вот такие вот замечательные подарочные сертификаты на сумму 1000 гривен для путешествий. Давайте поаплодируем. И мне подарили, понял? Я участник. Поэтому все хорошо. Мне треба на двох, я удруженный. Огромное спасибо. Всем участницам конкурса от кафе «Кондитерское счастье» вкусный подарок – креативный торт. Вот же он. Этот торт мы попробуем в пахлаве. Да, прошу. Очень приятно, что приглашают на такие конкурсы. Все девочки молодцы. Самое главное, не увлекайтесь сладким. Вы пробуете, но не увлекайтесь. Очень все было круто и на высшем уровне. Спасибо. Спасибо. Дякую за дарунки.
Також всім учасницям конкурсу від постійного партнера і великого друга модельного агентства Mix Models Resort Шишори. Всім учасницям путівка на двох в Карпати. Це прекрасний подарунок. Я шкодую, що ми діма не учасники. Я шкодую. Я просто смотрю, кому би примазатися. В мене є сукня тут. Тебе є? Двигаемся дальше. Всем участницам конкурса от партнера и большого друга модельного агентства Mix Models компании Gemini. Город Кропивницкий. Прекрасные наборы для душевного чаепития с подругами на любой вкус. Видимо, где-то в Карпатах они это и будут делать. Согреваться, так сказать. Да. Всем учасницям конкурсу від партнера сьогоднішнього дійства салону ювелірних прикрас «Срібні історії» подарункові сертифікати, пані та панове. Сертификаты ждут за кулисами, поэтому можно не переживать. Все в порядке. Теперь награждение от наших официальный представитель Мэри Кей в Кировоградской области Дьяченко Лилия. Давайте поаплодируем, пожалуйста. Подарки и от Мэри Кей получают наши участницы. На сцену приглашается председатель Александрийской городской организации партии Возрождения Александриец года Андрей Киман. Ваши аплодисменты. Доброго вечора. Хотілося б відзначити і привітати Мельник Мурів. Ваші оплески! Ну і далі ми продовжимо лік вручення на нагород нашим красуням. Отож, на сцену запрошується начальник відділу сім'ї та молоді Кіровоградської міської ради Людмила Володимирівна Дорохіна. Нагороджується пані Ірина, дівчина під номером 19. Спасибо большое. Номер 19 получає подарок. Як це прекрасно отримувати подарунки. Двигаемся далее. Хочу пригласить на эту сцену заведующего внешкольным центром школы искусств, художественный руководитель образцового хореографического ансамбля, депутат Кировоградского городского совета Нижникову Анну. Добрый вечер, уважаемые зрители. Добрый вечер, уже ближе, дорогие участницы. В первую очередь, Елена, можно вас пригласить на сцену? И аплодисменты в зале. Огромное вам спасибо за то, что вы творите. Красота спасет мир, это однозначно. И мир будет в нашей стране только потому, что у нас есть действительно такие талантливые, такие целеустремленные люди, как вы. И благодаря вам проходят те мероприятия, которые культурные, достойные и правильные. Я поздравляю вас. Ну а свой приз разрешите вручить девушке под семейным номером 7, Карина. Я хочу вам сказать, вы вдохновили меня, например, на вручение своего приза вам. Не совсем номер 7, 7 это удачное число, а как юная, нежная и, ну, украинскую мову тендітна дівчина. Тримайте. Вам здоров'я, щастя, натхнення і удачі. Ну і далі ми запрошуємо на цю сцену інтерім керівника міжнародної дитячої бізнес-школи Rainbow Анну Смбатян з її подарунками і вітаннями. Добрый вечер. Я хочу пригласить прежде всего Елену Рудковскую. Мы сегодня увидели прекрасный результат вашего труда. И мне хотелось бы наградить вас особенной наградой. Это продукт нашей деятельности. Награждаю вас как королеву вечера. Mix Models. А также хочу вручить подарочный сертификат участнице под номером 4 Сидорова Алиса. Сертификат.
сертификат на 8 тренингов в международной детской бизнес-школе Rainbow. Дякую вам за прекрасный подарунок. Двигаемся дальше. Директор студии подорожей «Формула відпочинку» Виктор Быков. Запрошуємо на сцену. Виктор, он же победитель. Прошу. Добрый вечер. В первую очередь спасибо девушкам за этот вечер прекрасный, за прекрасное впечатление, которое вы нам подарили, за вот эти отличные эмоции. Я бы хотел подарить вам впечатление. Первое впечатление – Мельник Елене. Машечка, спасибо вам большое. Ваши оплески, пожалуйста. Хвилювання дає своє, це безперечно. Елизавета. Амельченко. Спасибо большое. Дякую вам, пане Вікторе, за вітання і за подарунки. Хотелось бы сюда пригласить представителя, или ты у нас уже директор, если не ошибаюсь. Это Центр Медиа, это рекламная группа. Давайте поаплодируем. Елена Казачинская. Ваши громкие аплодисменты. Леночка, прошу. Доброго вечора, принцеси. Дуже приємно було сьогодні дивитися на вас. Кожен взмах сукні, кожна ваша посмішка, погляд. От видно, наскільки ви всі хвилюєтесь, як ви всі стараєтесь. Думаю, що кожна з вас сьогодні себе відчула принцесою на цій сцені. Так? І я хотіла б відзначити принцесу під номером 6, Марина. Бажаю успіху. Так, продолжаем. Итак, директор салона кожи и меха пан Ясень. Ваши аплодисменты этому салону, который называется Эдика. Он хочет вручить подарок номер 4. Номер 4, пожалуйста, сделайте шаг вперед. Давайте здесь выходить. Номер 5. Номер 5. Номер 9 и номер 18, пожалуйста, подарки от салона кожи и меха. Мне? Вы самый лучший член жюри. Аплодисменты. Вот же, наконец-то, 45-й конкурс красоты мне что-то подарили. Президент Электро-Ротари Клуб міста Кропивницький Игорь Лисовый. Прошу, Игорь. Хочется поблагодарить также всех участниц, организаторов. Елену Рудковскую в первую очередь. Спасибо большое за то, что вы дарите нам эти. Это хорошее настроение. Это, каждый раз присутствуем на таких мероприятиях, мы понимаем, что эти люди дарят праздник, дарят радость нашему городу. И хотелось бы отметить несколько принцесс. Это номер первый – Цау Нерина. Номер 11 – Амельченко Елизавета. Ну і далі зі своїми вітальними дарунками ми запрошуємо на сцену засновника і керівника проєкту Self-Made Group Анну Зарічну. Добрий вечір всім. Для початку хочу поблагодарити главну красавицю. Я думаю, нашего вечера, со мной все согласятся, Елену Рудковскую. Леночка, иди ко мне, пожалуйста. Спасибо большое тебе за то, что ты в каждый конкурс вкладываешь свою душу, в каждую девушку. Ты многих уже вырастила, дала отличную школу жизни, уверенность в себе, а это самое главное. Мы очень ценим тебя и продолжай в том же духе. Также, по мнению команды Self-Made Group, фавориткой нашей стала номер 18. Выйдите, пожалуйста. Ну и, конечно,
конечно, совместно с компанией «Строительная пирамида». Мы хотим поздравить нашу девочку, которая у нас умница, красавица, но еще и скромница, потому что она не сказала, что она частичка команды Self-Made Group, Мария Мирник. Спасибо большое. Спасибо большое. Продолжаем. Хочу пригласить сюда представителя строительной компании «Пирамида» Анастасии Любченко. Я знаю наверняка, что я выскажу точку зрения нашей всей дружной компании, так как решение принималось однозначно онлайн. Все время директор был на связи, директор все видел. Итак, Лизанец Екатерина, мы поздравляем вас, вы прекрасны. І продовжуємо. Запрошуємо на цю сцену власницю магазину «Джулія» Юлію Богеру. Добрий день. Точнее, вечер. Буду банально. Скажу огромное спасибо Леночке. Это прекрасное мероприятие. Это мега уровень для Кировограда и для, я, наверное, думаю, для Украины. Девчоночки, вы все молодцы, вы все красотки, вы все прекрасные, у вас прекрасные улыбки. Идите по жизни вот с этими улыбками и занимайтесь тем, от чего вы вот поистине кайфуете. А я не раскрою всех маленьких секретов, которые у нас были с номером 8, Дашенька. Я хочу отметить тебя и подарить от нас маленький сертификатик на небольшой. Огромное спасибо. Двигаемся дальше. Управляющий кафе «Кондитерское счастье» Нина Бурдейная. Еще раз. Ну, как уже завелось, Елену хочу на сцену вначале. Хочу сказать, кто знает эту женщину, тот знает, сколько она работает. И даже ночью можно там в час ночи, в 2 часа ночи увидеть ее онлайн. Поэтому я хочу, чтобы вы чуть-чуть остановились, почувствовали чуть кусочек счастья, и мы дарим сертификат, чтобы вы попробовали десерт и наши кофе. Также нам понравился номер 15. Мы хотим отметить номер 15. Тоже сертификат. Смакуйте, але не захоплюйтесь. Продовжуємо. І зараз запрошуємо засновника бренду жіночого одягу OneSLV Лідію Сметану. Добрий вечір. Прежде всего, спасибо Елене. Волшебний вечір, чудесна організація. Спасибо всім дівчатам за їх улыбки, за вашу отдачу. Ви всі восхитительні. Но мы бы хотели отметить номер 13, Диану. И номер 16, Машеньку. Это было самое лучшее. Так, продолжаем. Руководитель школы макияжа Натальи Алифановой, Наталья Алифанова. Добрый вечер всем. Хочу поблагодарить прежде всего Елену Рудковскую. Спасибо большое, Лена, за эти праздники красоты, которые вы нам дарите. Девочки, спасибо вам. Вы волшебные. Волшебным сделали этот вечер для нас. Конечно, очень трудно было определяться с выбором, но мы хотим подарить от нашей школы 2 сертификата на обучение макияжу и прическам 17 и 12 номеру. Спасибо, Наталья. Еще раз звучит, что обласково приветствуем наших нагороджених принцесс. Ну и далее мы запрошуем керівника компании «Джеміні» міста Кропивницький Романенко Романа. Добрый вечер. Вы знаете, так приятно побывать на празднике, что я решил выйти второй раз. Я хотел бы выделить принцессу номер 2 Балдыш Анну и номер 14 Желуб Виктория. Дякую вам за черговий вихід на сцену. Ну і далі ми запрошуємо власницю імідж-студії Ірини Лісової, Ірину Лісову. Доброго вечора. Ну, дійсно, дуже вкотре хочеться дуже сильно подякувати головній принцесі цього дійства, та, що створює всі найкращі події в нашому місті, Олену Рудковську, берегиню цього всього свята. Ліночка, ну ти просто супер, як завжди.
Дійсно, всі дівчата виступають і є можливість показати, що і так є очевидним, тобто їхню молодість, красу, чарівність. А я хочу відмітити те, що залишається за кадром. Я з цими дівчатками знайома, з багатьма з вас знайома на наших заняттях в Мікс Моделсі. І хочу сказати, що за кожною цією чарівною посмішкою захована яскрава особистість. Ви, мабуть, всі чули, що кожна мріє про якусь серйозну професію, що всі хочуть досягнути чогось в цьому житті. Те, що вони вийшли на сцену, це дуже добре. Хочемо вас всіх подякувати вам всім, тому що ви, дійсно, ви найкращі, ви того достойні. Відмітити Стебу Марину. Західова Діану. Поліщук Катю. І Махно Аню. Огромное спасибо за такой спич. И начинается самое интересное. Для проведения церемонии награждения на сцену приглашается организатор конкурса «Мисс Принцесса Кировоградщины 2017», директор модельного агентства «Микс Моделс» Елена Рудковская. Ну, еще раз добрый вечер. Конечно же, я, как всегда, волнуюсь, потому что сегодня, я считаю, самый сказочный вечер. Прежде всего, я хочу поздравить всех наших жителей с наступлением весны, с наступлением вот такой замечательной погоды. И, конечно же, огромное спасибо за то, что вы сегодня пришли в этот зал, несмотря на то, что это рабочий день, послепраздничный, а вы здесь. Я хочу подарить, вот, девочки, давайте подарим аплодисменты за такую горячую поддержку, которой вы сегодня вот действительно просто осыпали наших замечательных участниц. Девочки, огромное вам спасибо. Я всегда вам говорила, когда меня спрашивают, ну кто для вас самый главный? Я говорю, для меня они все красавицы, я вам всегда это говорю. Вы самые лучшие, самые прекрасные, я видела ваши репетиции. Я хочу вам сказать, они такие трудяги, вы даже не представляете, что нам пришлось пройти. И каждый конкурс всегда очень жаль расставаться, вот, потому что это закончилось, не будет больше наших репетиций. Но я знаю, что вас ждут другие пьедесталы, что вы будете покорять новые высоты, и вы каждая действительно этого достойны. Аплодисменты. Ну и сейчас я вот хочу вот так здесь пристроиться. Для официальной церемонии награждения на сцену приглашается обладательница титула «Княгиня Кировоградщины 2015» Амельченко Диана. Пожалуйста, Дианочка. Вот. Ваши бури области! Я хочу вас видеть. Амельченко Диана. Итак, первая номинация, которая сейчас будет вручена нашим участницам, это «Мисс Принцесса Кировоградщины Интернет». Ну, у нас подходил вот Игорь Филипенко. На сайте проходило, вы знаете, голосование. Но если вы следили, вы видели, что абсолютной победительницей голосов «Мисс Принцесса Кировоградщины Интернет» сегодня становится Власова Вера. «Мисс Принцесса Кировоградщины Интернет». Подарок вручает торговая марка «Джирелия». Пожалуйста. На центр. Ваши бурхливые оплески. Известно ж, как и будь-яка принцесса, не может обійтися. Сейчас, одну секунду. Сейчас корону сейчас вот винесу. Будь-яка принцесса не може обійтися без корони, тому давайте оплесками ще раз привітаємо. Корона. Міс принцеса Кировоградщини Інтернет. Міс принцеса Кировоградщини 2017 фото.
Вы знаете, что всегда эту номинацию вручают Сергей Пакидов и Вика Мазур. Это замечательные люди студии Юки Арт. И сегодня фэшн, крутую, я знаю, фотосессию от студии Юки Арт. Они хотят вручить участнице Амельченко Елизавете. Ваші гучні оплески, міс принцеса Кировоградщини, фото. А сейчас я хотела бы объявить победительницу номинации «Мисс принцесса Кировоградщини топ-модель». Сегодня мнение жюри было единогласным. Становится Асефа Кристина, участница народного хореографического ансамбля «Конвалия», сегодня получает такой неожиданный титул «Топ-модель». Мисс принцесса Кировоградщина «Топ-модель» 2017. Ну и сейчас одна также очень серьезная номинация – это «Мисс принцесса зрительских симпатий». Ну сейчас зрительный зал меня поддержит, потому что сегодня этот титул, там две девочки у нас очень лидировали, сегодня этот титул получает Лизанец Екатерина. Пожалуйста, на центр. Подарок Екатерине, пожалуйста, от торговой марки «Джирелия». Торговая марка «Джирелия». Больше, больше, больше овации от глядачів, адже міст принцеса Кировоградщини глядацьких симпатий. Ну и сейчас третья вице-мисс принцесса Кировоградщини 2017. Я хочу увидеть диплом, пожалуйста. Кто же сегодня у нас третья? Захидова Диана. Ваши аплодисменты. На сцену я хотела бы пригласить официального представителя компании «Белый мандарин» Любовь Весну. Пожалуйста, Любовь. Любовь вручает свой подарок. Диана, останься, пожалуйста, на сцене. Добрый вечер. Хочу поздравить всех женщин в зале, участников конкурса, с прошедшим праздником 8 марта. Этот день напоминает нам о том, что пришла весна, принесла с собой солнце, любовь и зарождение нового. И вместе с пробуждением природы мы расцветаем. Пусть каждая из нас найдет то, что сделает ее счастливой и позволит ей радостно идти по жизни. И прежде всего желаю вам всем любви, чтобы люди, которые окружают вас, дарили вам это чувство, и натуральную косметику «White Mandarin». Чтобы вы улыбались миру, а мир улыбался вам. С праздником вас всех! Люба, пожалуйста, останьтесь здесь. Итак, следующая номинация. Вторая вице-мисс принцессы Кировоградщины. Диплом. Сегодня ей становится девушка под номером 1. Сау Нірина. Сау Нірина. Друга віце-міс. Віце-міс принцеса Кировоградщини 2017. Ваші гучні оплески. Также Нірина получает подарок от компании «Белый мандарин». Пожалуйста, Люба. И сейчас на эту сцену пройдет девушка, которая сегодня получит титул первая вице-мисс принцессы Кировоградщины 17, прошу прощения. Сегодня это Корытько Дарина, еще одна участница народного хореографического ансамбля «Конвалия». Вот так, Даша.
Перша вице-мисс принцесса Кировоградщини 2017. Даша также получает подарок от компании «Белый мандарин». Хочу поблагодарить всех зрителей и организаторов этого прекрасного конкурса в лице Елены Рудковской и пожелать вам счастья, здоровья и успехов. Спасибо, Лен. Спасибо огромное. И сейчас у нас произойдет очень важное событие, потому что именно сейчас будут вручены две достаточно серьезные, главные номинации. Поэтому я хотела бы пригласить для награждения участницы Miss Princess Ukraine Nation 2017 Светлану Мнацаканян. Пожалуйста, Света. Добрий вечір. По-перше, я хочу привітати усіх з тим, що відбувся сьогодні захід на такому рівні в нашому місті за організацію Єлени Рудковської. Важко не відмітити справді рівень її організаторських здібностей. А титул, який я набула в Америці в 16-му році, 2016-му, у грудні, це «Міс Україна нація». І це надає мені право вручити сьогодні офіційне запрошення в Америку від модельної агенції «Bella Fashion» на захід, який називається Miss US Nation 2018. І учасниця з цим офіційним запрошенням буде мати велику, набагато більш можливість отримати візу на 10 років в Америку. Я буду намагатися супроводжувати її у цій поїздці, тому що підтримка необхідна. Я це знаю, як там важко. Це неймовірний досвід. Це надання інтерв'ю на англійській мові, фотосесії, спонсор показу в Америці фірма Lamborghini. Дівчатам будуть робити зачіски і макіяж, працівники дому Dior. Тому я думаю, що учасниця має бути не тільки гарна, яку я обрала, вона має бути дуже кмітлива, розумна, комунікабельна. І, ну, немає заперечень, я думаю, нашої публіки, що саме цей титул заслуговує учасниця під номером 16 Марія Мельник. Поздравляю, Марія. Маш, в Америці ти ще не була. Так, Маш, тут Дима хоче тебе поцілувати. Дим, пожалуйста. Ваші оплески, Марія Мельник. Поїде. І подарок від офіційного представителя торгової марки Mary Kay Лілії Діченко. Пожалуйста, Ліля. Що ж, Маша, Маша, ми тебе вітаємо і в добрий путь. Ваші ще оплески. Всі дівчата на сцені в неймовірному перечутті. І отож, для нагородження переможниці конкурсу і оголошення переможниці «Міс Принцеса України 2017» на сцену запрошується генеральний продюсер конкурсу «Міс Принцеса України» Олександр Главацький. Вельмишановні пані і панове, вельмишановні принці і принцеси, я радий вас всіх вітати на регіональному конкурсі краси «Міс Принцеса Кіровоградщини 2017». Сьогодні «Міс Принцеса Кіровоградщини 2017» становиться Мельничук Марія.
Ваши бурные аплодисменты, мисс принцесса Кировоградщины 2017. Корону вручает генеральный продюсер, прости, Дима, Александр Гловацкий. Громко, громко, громко аплодируем, друзья. Номер 9. Мария Мельничук. Браво! И, конечно же, мисс принцесса Кировоградщины 2017 получает подарки от торговой марки «Джерелия». Ваши владельцы «Джерелия» Марина Васильева и Ярослава Лисовол. Прошу. Девчонки сегодня просто потрясающие. Наверное, никого этим не удивлю. Кого-то мы видим уже много раз на этой сцене, кого-то видим в первый раз. Но все были просто потрясающие, великолепны. И знаете, вот этот, ну девочки, они любят вот это вау. Прямо, ну принцессы настоящие. Поэтому, Мария, мы от души поздравляем тебя с короной. Она абсолютно заслуженная, потому что прекрасной барышне корона всегда идет. Еще мы хотели бы отметить девочек под номером 15. Девушку нашу, которая топ-модель, она от нас еще подарок не получала. И Амельченко Елизавету, 11 номер. Елизавета, вы великолепны. Мы благодарим вас за праздник. Елена, вам отдельное спасибо. Аплодисменты. Спасибо. Хотелось бы сказать, что Мария будет представлять наш город на конкурсе «Мисс Принцесса Украины 2017». Призовой фонд этого конкурса составляет 150 000 гривен. Поэтому пожелаем удачи Марии и двигаемся дальше. Подарки от компании Mary Kay. Хочу пригласить сюда Дьяченко Лилию. Подарок победительницы от торговой марки Mary Kay. И сейчас на эту сцену это будет замечательный приз от туристической фирмы «Виаджа». И я хочу пригласить сюда директора туристической фирмы Ирину Горшкову. Пожалуйста. Аплодисменты и маленькой принцессе тоже аплодисменты. Добрый вечер. Очень сложно было выбрать фаворитку. Наше турагентство «Виаджа» поздравляет победительницу Марию и приглашает в волшебный отпуск в Трусковец на неделю. Мечты о вашем счастливом и беззаботном путешествии сбываются с турагентством «Виаджа». Вы получите незабываемые впечатления и эмоции. Путешествуйте с турагентством «Виаджа». Спасибо. Спасибо и вам. Вот. А там путешествие на двоих, Мария. Если что, я знаю, да. Значит, у нас есть сертификат, которые засвечу еще мисс принцесса. Александр, продолжите, что нам? Стала участницей пиф-финала конкурса красы мисс принцесса Украины 2017. Будем рады видеть Марию на вашем конкурсе, Александр. Спасибо огромное, дорогие друзья, спасибо огромное, конечно же, всем вам. Давайте аплодисменты шикарному залу, который сегодня максимально поддерживал абсолютно всех участников, участниц и людей, которые сегодня выступали на нашем конкурсе. Огромное вам спасибо. Витаем всех красунь, всех принцесс.